У Дергачах обладнають парк відпочинку з інтерактивним майданчиком та вільним Wi-Fi. Наразі готується проєкт майбутнього парку. У ньому були враховані побажання місцевих жителів. Про це повідомила голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична під час робочої поїздки на Дергачівщину. Докладніше про будівництво у наступному сюжеті. Зараз замість парка тут суцільне поле із розшатаними скамійками та непрацюючим фонтаном. Але вже цього року мешканці Дергачів побачать цю територію зовсім іншою. Всього по Дергачівському району на цей рік заплановано більше ніж 15 об'єктів, які було профінансовано з обласного бюджету. Більш ніж 35 об'єктів, які спільно із районним бюджетом ми будемо реалізувати. В тому числі і в Дергачівському районі, у місті Дергачі, ми будемо планувати будівництво нової зони для відпочинку. Таке місце є, але з огляду на ті можливості, які сьогодні є в інших містах, на ті нові технології, які сьогодні вже є у світі, потрібно їх залучати і потрібно їх нести у районах Харківської області. Тому інтерактивний майданчик, Wi-Fi покриття, якісь цікаві ігри і для дорослих, і для дітей, все це буде враховано для того, щоб надавати можливість всім відпочивати в комфортних і якісних умовах. Підтримати місцеву громаду в питанні створення зони відпочинку голова області Юлія Світлична пообіцяла під час робочої поїздки на Дергачівщину. А необхідні для цього кошти з обласного бюджету виділили під час сесії обласної ради 30 травня. Проєкт будівництва парку передбачає два пускові комплекси. Виділене фінансування дозволить вже цього року ввести в експлуатацію перший з них. При розробленні проєкту реконструкції спеціалісти спілкувалися з місцевим населенням з приводу облаштування парку. Побажання жителів будуть враховані у проєкті. Так, при створенні зони відпочинку передбачено упорядкування території, встановлення сучасного освітлення, влаштування сцени, будівництво спортивної зони та спеціального майданчика для воркауту та ролер-дрому, який взимку ставатиме ковзанкою. Також планують удосконалити скеледром, який розпочав роботу в Дергачах торік. Розвиток соціальних об'єктів області знаходиться на особистому контролі губернатора Юлії Світличної. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков, вечірні новини.